Є час попоїсти і в щоденних заторах. Невдоволення водіїв та ремонт. Лише цих слів вистачить, щоб мешканці Запоріжжя одразу згадали про греблю «Дніпро-ГЕС». Тут вже кілька тижнів тривають роботи з оновлення дорожнього покриття. Проінспектувати стан їхнього виконання завітав голова ПАТ «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Про хід ремонту, його складнощі та терміни завершення посадовець розповів нам у ексклюзивному інтерв'ю. Цей міст через греблю на баланс «Укргідроенерго» міська влада передала ще у 2010-му. І за словами Ігора Сироти, вже за 2 роки під час відповідного обстеження було виявлено, що він перебуває у, м'яко кажучи, неналежному стані. В серпні місяці приїхав сюди президент розбиратися, що ж відбувається з мостовим переходом у Запоріжжі. Ми сказали, що от в якому стані, ми надали довідку, в якому стані знаходиться мостовий перехід. Було прийнято рішення, щоб зробити поточний хороший ремонт для того повністю з перекриттям асфальтового покриття, щоб дати можливість на цей період 2,5 роки громадянам Запоріжжя пересуватися безпечно і більш якісно. Ми взяли на себе це зобов'язання. І як ви знаєте, що до 15 жовтня ми повинні завершити і здати цей об'єкт, але через 2,5 роки ми також просили президента, щоб були прийняті всі міри, щоб ті мостові переходи були добудовані і нам дали можливість зробити ці роботи, які ми вже чекаємо 5 років. Вся країна спостерігає за вашим порізом з головою держави Володимиром Зеленським. От скажіть, будь ласка, чи такі умови не ускладнили виконання робіт і чи це не вплине на їх якість? Ну, я би не сказав, що це парі, це було доручення президента, і я взяв зобов'язання виконати його. Я дав слово, що я його виконую, це доручення, до 15 жовтня, потиснули руки і сказав президент, що прийде 15 жовтня. Особисто прийняти об'єкт і подивитися, як, з якою якістю ми зробили цей об'єкт. Скажіть, будь ласка, на численних нарадах із міським головою Володимиром Буряком від представників «Укргідроенерго» в Запоріжжі лунали твердження про те, що навіть після завершення ремонту важкогабаритний транспорт не буде їздити греблею. Чому так? Обмеження щодо грузового транспорту, воно вже давно було. Ми давно вже писали у всій інстанції, було обмеження, що не більше 25 тонн пересування по цьому об'єкту, тому що ми бачили, яка ситуація знаходиться з мостовим переходом. Сьогодні ми вже, коли почали вскривати весь шар асфальту, ми побачили продольну тріщину більше 500 метрів. Ми прийняли рішення, що ми будемо укріпляти металевими листами більше 500 метрів, шириною 2 метри, будемо анкерити ці листи, будемо ставити їх на спеціальну мастику для того, щоб укріпити і щоб мати безпечну експлуатацію. І тому всі ці заходи, вони вимагають коригувань. Але то, що ми побачили, однозначно ми вже бачимо, що буде повністю заборона пересування мостом грузового транспорту. Тож через таку заборону їздити важкогабаритному транспорту, чи можна казати про те, що міст перебуває у неналежному стані? І от розкажіть, будь ласка, скільки часу і що потрібно для того, аби повністю реконструювати греблю? В неналежному стані і не в повному робочому стані, так званому, ми прийняли міст цей в 2010 році. Але ми зробили, коли обстеження в 2012 році, і сьогодні ми робимо обстеження, то ці показники погіршуються. Цей мостовий перехід ми зробимо, але це ми дамо можливість добудувати 2-2,5 роки, добудувати ці мостові переходи і будемо закривати. Дуже дякую. Я нагадаю, що з нами був Ігор Сирота, генеральний директор компанії «Укргідроенерго». Тож ми сподіваємося, що після завершення ремонту життя наших містян справді покращиться. Я вам також дякую і хотів би звернутися до громадян Запоріжжя. Я розумію, що є велика зневіра, люди давно вже перестали вірити, і тим більше державним компаніям. Наберіться терпіння. Ми до 15 жовтня хотів би, щоб ви це зрозуміли, що ми максимально докладемо зусиль, щоб зробити все для того, щоб ви мали спокійне і якісне пересування по мостовому переходу. Це робиться для вас, хотів би, щоб ви це повірили. І всі мешканці Запоріжжя теж хочуть повірити в те, що безкінечні затори врешті-решт закінчаться, а переїзд через греблю перестане бути синонімом поганої дороги.